В Одесі затримали поліцейського за підозрою в організації діяльності мережі борделів. Працівники внутрішньої безпеки та Національної поліції України викрили працівника одеської поліції на утриманні місць розпусти та втягнення осіб у заняття проституцією. До нелегального бізнесу зловмисник залучив 25-річну одеситку та ще близько 10 помічників – адміністраторів, операторів, водіїв, охорону та понад 30 повій. У телефонному режимі клієнти замовляли послуги, які надавалися в орендованих квартирах. 55% доходу дівчата віддавали адміністратору в касу. За місцем мешкання фігурантів у злочині та розміщенням салонів вилучено оргтехніку, мобільні телефони, документацію, чернові записи, готівку в різній валюті, набої, зброю та автомобілі. В порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано 7 осіб. 8 учасникам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні злочинної організації, у створенні місць розпусти та у сутенерстві. На теперішній час тривають подальші слідчі дії з метою притягнення до відповідальності інших учасників злочинної групи.